And you deserve it, the way you work it. 'Cause girl, you earned it. Yeah. Girl, you earned it. Ми сьогодні з вами станемо свідками по-справжньому величної події. Історії поєднання двох закоханих сердець і народження нової родини. Коли я тебе перший раз побачив, мені запали твої очі. А коли ми почали зустрічатись, я зрозумів, що ти моя, одна єдина на весь світ, моя любов. Сьогодні ми станемо новою сім'єю. Я хочу тобі пообіцяти, що наша сім'я буде щасливою. Я обіцяю тобі бути вірним всю вічність. Обіцяю завжди говорити тобі ніжні слова і бути поруч. Обіцяю любити тебе більше за все на світі. Я мрію, що у нас будуть діти, схожі на тебе. Що твоя краса передасться їм. Я зараз дуже щасливий, і я тебе кохаю. Хочу пообіцяти тобі бути тобі вірний и любящей женой, быть твоей поддержкой, быть твоим лучшим другом, твоим наставником, твоим советчиком, твоей маленькой девочкой. Я хочу, чтобы так же само, как и сейчас, и через 50, и через 100, и через 200 лет мы смотрели друг на друга и улыбались. Я тебя безумно люблю. Я всегда знала, что ты — это мой человек. Я счастлива, что я стала твоей женой. Я люблю тебя.